Сьогодні, 4 січня 2022 року, у Виноградові по автодорозі М23, вулиця Копанська, сталося ДТП. Я бачив буквально ще кілька хвилин тому, цей автомобіль, білий Volkswagen, був на криші, перевернутий повністю. Зараз ми бачимо евакуатор, завдяки спецтехніці буде його забирати з проїжджої частини. Очевидці повідомляють про те, що сьогодні вранці сталася ця подія дорожньо-транспортна. Близько 8-8:30 водій автомобіля цього білого Volkswagen рухався, от як і з моєї сторони, як ви бачите, по правій смузі. Однак його підрізав якийсь інший зустрічний автомобіль на швидкості, і для того, аби уникнути ДТП і зіткнення, автомобіль Volkswagen, за версією очевидців, виїхав на ліву смугу. Однак там було, якщо ви бачите, бетонний місток крізь канаву водостічну, внаслідок чого автомобіль повністю перекинувся до гори дном. Під час ДТП автомобілі, крім водія, були ще дві жінки. Слава Богу, ніхто не постраждав, отримали тільки травми, і нема смертельного випадку. У однієї з жінок переломи ключиці, їх вже забрала швидка. Також не видно слідів удару головою по лобовому склу, що означає, що очевидно пасажири і водії були пристебнуті, що очевидно врятувало, можливо, їм і життя. Більше деталей не маю. На місці події працюють правоохоронні органи, які, очевидно, і повідомлять офіційні подробиці дорожньо-транспортної події та будуть проводити відповідні слідчі дії.